Чергова спроба деструктивних сил зруйнувати роботу парламенту насправді є нікчемною. Народний фронт не допускав негативного розвитку подій в 2015 році, в 2016, в 2017, в 2018. І тому цілком об'єктивно, що в 2019 Народний фронт не дозволить зруйнувати злагоджену роботу парламенту так само. І всі ці спроби, вони є жалюгідними і приречені на провал. Вони не мають ані юридичних підстав, і насправді вони не наберуть підтримки. І те, що так звана опозиція намагається виконати там якісь казівки Кремля, ну вони є безпідставними і вони тільки викликають огиду. Не бачу в цьому жодного позитивного моменту ані для роботи парламенту, ані для країни в цілому. Тому, звісно, що Народний фронт не допустить такого негативного розвитку подій.